Впізнали, з якого мультфільму цей фрагмент? Давайте пригадаємо разом. Петрик? Не знаю. Петрик? Кролик Петрик? Ні. Вчора я не розбігався, безслухняним намагався. Не знаю, ребят, не знаю. Скажу, як називається, а ви мені розкажіть, про що цей мультфільм. Петрик П'яточкін. Про Петю, скоріше всього. Правильно, угадали. Петрик? Ні. П'яточкін. А, ну, читав там щось, слоніків, чи щось він читав, так? Так, а навіщо він рахував їх? Щоб заснути, по-моєму. Про Петрика помню, як він напівав пісеньку. Риженький такий маленький, названня повністю треба вспомнити. Петрик? Ні, не пам'ятаю. А якщо я вам підскажу, вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я мультфільм пам'ятаю, але я не пам'ятаю назви повністю. Добре. А про що цей мультфільм? Якщо ви кажете, ви пам'ятаєте мультфільм, вона все не пам'ятає. Про Петю Пяточкіна, який учився, да. Ну, в садіку був, там, плохо вів себе, да, не послушний. Так і мультфільм вже так само називається. Петрик? П'яточкін. А що вам найбільше запам'яталося цього мультфільму? Нічого не пам'ятаю з того мультфільму. Ми ще не дивилися, а моє дитинство далеко, тому не пам'ятаю. Найбільше сподобалось, коли він їздив на триколісному велосипеді. Це було найбільш цікаво. Дітська непосередственність повинна залишатися просто дитячою непосередственністю. Да. І спасибо то вчительці, тій виховательці, яка зрозуміла це і допомагала йому. Дитинство беззаботне, що воспитательниця дуже сильно його любила і переживала. Ну, хорошому всьому.